Здравствуйте, дорогі жителі міста Біла Церква. Забудьте за домашні справи, сядьте зручніше, посміхніться і уявляйте таку картину. До вас в гості приїхали онуки. Бажаю, щоб ваш час пройшов дуже швидко, позитивних вам емоцій, хорошого настрою. І не економте на аплодисментах, тому що для вас сьогодні виступають діти. Жашків славиться піснями і відомий врожаями. Нумо, Жашків, заспівай, і немає гадки, ми збираємо урожай. Музичної грядки! Володарі гран-прі, призери, лауреати регіональних, республіканських, всеукраїнських, міжнародних конкурсів, зразковий дитячий ансамбль гармоністів міста Жашків. Вітайте! Зразкового дитячого ансамблю гармоністів Жашківського районного будинку культури, соліст-гармоніст, пропагандист української гармоніки, пошуковець, науковець, колекціонер, збирач-ентузіаст рідкісних гармонік, майстер із виготовлення гармонік та керуючий музейною кімнатою гармоніки, єдиної в Україні в місті Жашкові, і заслужений працівник культури України Іван Іванович Сухий. Шановні мої академісти, жовтень подарував нам з вами дві прекрасні дати. Я б хотіла на них сьогодні сконцентрувати увагу. 20 жовтня 2011 року в театрі імені Саксаганського відкрилася наша академія пенсіонерів. І тоді було тільки не 33 клуби, а всього-навсього 5. І друга дата, яку б я хотіла також сьогодні окреслити, це 28 жовтня, 70-річчя, з дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Ви знаєте, зовсім недавно по ICTV я бачила такий самий приблизно репортаж, як наші хлопці на сході, гармоністи, виймають гармоніку і так співають, і так грають, щоб там, за кордоном, чули їх наші росіяни, які сьогодні ось таким чином не дають нам спокою. І я думаю, що гармоніка – це якраз і є отой інструмент, який помирить усіх і зробить усе, аби в нашій країні запанував мир. Іван Іванович, вам слово! Якщо ваші стомилися руки, золотавий серпанок долонь, чути звуки, чарівні звуки, тихо, в білій церкві грає гармонь. Від душі вона і від серця лунає, ніжна музика, серця вогонь. Хай во звучить вона і не вгаває, дзвінко в білій церкві грає гармонь. Щоб навчити грати колектив, треба вчити по одному, кожного окремо. І зараз ми покажемо, як ми по краплині це робимо. Богдан, підготовчий групі, послухайте, як звучить його гармоніка. Українська народна пісня «Дощ». Ярослав Маловічко, він учень третього класу музичної школи. Будь ласка, Ярослав. Под розіжок українського народу пісню «Обробка скло».
Шановний Іван Іванович, шановні молоді артисти цього унікального колективу, шановні друзі, я думаю, нам з вами нині випала дуже і ще раз дуже приємна можливість слухати виступ цього унікального колективу. І я маю приємність привітати всіх вас, Іван Іванович, і ваш колектив, всіх присутніх, всією високою мистецькою подією в нашому місті, від імені творчої громади нашого древнього міста Білої Церкви, від імені Українського фонду культури, який я представляю. І хочу сказати при всіх, що в кінці листопада цього місяця у Києві, у Золотій залі Українського фонду культури, планується виступ цього унікального колективу. Ой, а ви скажете, а яке відношення має до гармоніки? Та ще й той поїзд, який зроблений із сірників. Так, це весь зроблений із сірників. Давайте поаплодуємо. З цього все починалось. Кубики, квадрати, різні вироби, різні миски, ще що там, квіти. І все це зроблено одними руками. Це Богдан Сенчуков. Ось він з гітарою стоїть перед нами. Коли він зробив, приніс, показав мені, я йому кажу: Богдан, зроби щось із сірників музичне. І він почав робити. В нього в руках гітара зроблена з сірників. Далі Настя за бандурою сидить з сірників. І в мене в руках гармонія із сірників. Ці всі інструменти занесені до Книги рекордів України. Браво! Ідею саме у музеї гармоніки в Івана Івановича. Після того почав майструвати. Першим була гітара, яку я зробив за 4 місяці і використав на неї 15 тисяч сірників. Друга була гармон по замовленню Івана Івановича. Потім я ще зробив скрипку, на жаль, її тут немає. 7 тисяч сірників і 2 місяці роботи. І останній мій музичний інструмент – це є старосвітська бандура на 21 струну з логотипом Тараса Шевченка. Робив я її до 200-річчя Шевченка. Ну і це буде вперше, коли три музичних інструменти, які зроблені із сірників, заграють на сцені. Щоб ви послухали, це сірників, це не наклеєно, це все зроблено з сірників. Отак звучить з оплесками разом. Настя, дай кілька звуків. Отак звучить ніжно, красиво наш інструмент. Український і навіть жашківський. Ну і гармонь. З нами буде грати скрипка і ще буде бас. Допоки що ми втрьох заграємо українська народна пісня «Несе Галя воду».
приходиться робити інструменти, щоб щось було цікаво, щоб це мені тато допомагає, брат допомагає. І от перед вами такий, колись ходили, танцювали, але якщо додати трошки фантазії, послухайте, що вийшло. Така маленька мажоро-мінорна гармоніка, їхав в Башкортостан, треба було щось показати нове, зробив. Послухайте, як звучить. На двох руках. І ви бачите вулик, вулику бджілки, в даному випадку одна-дві, яка працює і наспівує таку пісеньку. Ну і перед вами дві гармоніки в купі, чотири. Як хочете. Робив одне, вийшло друге. Роби тільки для лівої руки з дідушкою своїм. Він каже, то зроби сюди щось. Бо ж рука пуста, давай сюди. Ну послухайте, як звучить. Послухайте вальс «Поля моря». У нас буде такий задіяний новий інструмент, який ми назвали «Ялинка». Він крутиться в різні сторони. Віталік, покрути, щоб побачили. Він складається з пластинок металевих.
і дерев'яний, ксилофон і металофон. Послухайте, підключіть, будь ласка, той мікрофон. Послухайте, як це воно звучить у співдружності з ансамблем. Швидше роздавайте, роздавайте швидше. Да, давайте, давайте. Звичайно, з поверненням, але пограти треба. Ми будемо грати, потім музика стане, тільки барабан буде грати, а ви всі трещіть, скільки сили є. Музиканти з українського Жашкова. Я вам цього щиро зичу, правда?